Вперед. 125 фазанів випускають в угіддях села Широка Гребля Вінницького району. У минулому році тут було випущено мала кількість 25 голів фазана, але фазан – птиця вибаглива, вона сама вибирає собі місце. І як ми побачили по тих результатах, він тут саме краще прижився, порівнянні з Вороновицею, Мізяківськими хуторами, де було випущено понад більше, ніж півсотні. Привіт. Це самці кричать. Це яка красуня. Для них угіддя як ніяк. Тут немає або ріпаку, або якоїсь гречки. Фазани обов'язково повинна кормова база має бути і безумовно вода. Як ми бачимо, тут є очерета, вода, де їм є заховатися, де від хижаків, від небезпеки, і попити води. Він в жарку погоду, він пору року, він охолоджує себе, зайшовши в воду. І на протязі 2 місяців вугіддя, якщо він будемо сподіватися, що він благополучно тут переживеться, це вже буде дорослий фазан. А це фазан венгерський. В нього зовсім інше забарвлення, він темніший і пробиваються зелені такі пір'їнки. Ще 130 угорських та звичайних фазанів випускають поблизу села Медвеже Вушко птахам по 4 місяці. Навесні, за словами мисливствознавців, пернаті мають створити гареми і дати перше потомство. Минулому році до 2000 фазанів у гіддя Хутимер було випущено по області, а в цьому році, нещодавно, на минулому тижні, випускали у гіддя Немирівщини 200 голів фазана, і ось зараз продовжуємо у Вінницькому районі. Мета, звичайно, природу підживити новим видом, забезпечити мисливців новим мисливським видом. Також нагадують мисливствознавці про штраф, який повинен сплатити мисливець за незаконну добуту дичину. Штраф в районі 2000 гривень. Так що просимо віднестися з порозумінням, не добувати. Вже буде відкрито полювання на них. Будь ласка, будемо проводити полювання, будете брати відстрілки і добувати свої трофеї. Місцевих мешканців просять підгодовувати птахів взимку. Олена Карбівська, Юрій Добровольський. Новини.